Щороку у надії на краще життя до Європи їдуть тисячі українців. Що вже казати про громадян Східної Азії? Для них ЄС, мов, земля обітована, куди нелегально переправляються цілими сім'ями та групами. Та для більшості з них ці мрії такими і залишаються. Днями на українсько-словацькому рубежі прикордонники затримали 16 нелегалів. І це не поодинокі випадки. За поточний рік було затримано близько 140 нелегальних мігрантів, вихідців із країн В'єтнаму, Індії, Пакистану, Ірану. Також 12 з них – це були особи, які не досягли повноліття. Стосовно наймасовіших затримань, в нас були у березні, у вересні та у жовтні. Нещодавно ми затримали 22 нелегальних мігранти спільно з словацькими колегами. Після затримання порушників ведуть до спеціального пункту тримання. Умови у Чопському прикордонному загоні у затриманих чи не з найкращих. Самі прикордонники жартують, що іммігранти сюди їдуть, мов, на відпочинок. Адже вдома таких привілеїв нелегали не мають. Чисті ліжка, графік прибирання на різних мовах, телевізор та навіть двір для прогулянок. Саме тут затримані чекають на подальші слідчі дії. Законодавство дозволяє прикордонникам затримувати іноземців на термін до 3 діб. За цей час ми зобов'язані провести їхнє інтерв'ювання, дактилоскопіювання, тобто ми вносимо їхні відбитки їхніх пальців, відповідні бази даних з метою перевірки навіть розшуку міжнародного перебування в міжнародному розшуках. Також в подальшому ми документуємо, складаємо відповідні процесуальні документи та справи направляються в суд. Далі два шляхи вирішення ситуації – видворення з України або адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність – значить, це до 8,5 тисяч гривень штраф або адміністративний арешт на термін до 15 діб. Також в разі наявності підстав Чопським прикордонним загоном в даному випадку ініціюється процедура їхнього примусового видворення, по якій також приймає рішення суд. Але про це нелегали навіть не думають у своїх намаганнях в'їхати до ЄС. Тому у прикордонників свої методи боротьби із незаконною міграцією. Відомо, що до України жителі Азії дістаються з Росії, а вже далі за допомогою наших співвітчизників. Плановий комплекс оперативних заходів щодо встановлення осіб, можливо, причетних до протиправної діяльності, також активні дії щодо пошуку організаторів безпосередньо незаконної міграції. Схему, де і як порушники мають намір оминути закон, зелені берети давно знають, тому підсилюють кордони на особливих ділянках. Це ті відрізки лінії рубежу, де непрохані гості найчастіше намагаються проскочити. Активніша ділянка щодо організації протиправної діяльності, пов'язаної з переміщенням незаконних мігрантів, є україно-словацька ділянка кордону. Це Великоберезнянський напрямок. Випадків, коли самі прикордонники ставали співучасниками незаконній міграції, їх колеги не фіксують. Але додають, що за такі самоправні дії жорстко каратимуть – звільненням з роботи та криміналкою. Скільки ж світитиме прикордоннику, який спокусився на легку наживу, вирішуватиме суд. Але відомо точно, що за таку самодіяльність доведеться віддати не менше 5 років волі.